Не покарати, а налякати. Таку основну функцію несуть вкотре підвищені штрафи за кермування у нетверезому стані. 0,2 і більше проміли, і вже доведеться сплачувати чималі гроші та на роки прощатися з кермом. Зміни прибрали альтернативу, більше ніяких адмінпокарань та будь-яких інших варіантів. Штрафи не можна сплачувати у розстрочку. Коли грошей не вистачить, суд накладатиме арешт на майно. Правила набули чинності з 26 липня. Їхню суворість на собі вже відчули 8 водіїв по області. Окремо зазначу, що відповідати тепер доведеться не тільки за стан сп'яніння за кермом, який зафіксували медики. Також за передачу лицу, яка знаходилась в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, транспортного средства, а также за отказ от прохождения осмотра на наличие состояния алкогольного либо другого опьянения, у нас теперь предусмотрен штраф в размере 10 200 гривен с лишением права управления транспортным средством на 1 год. За те же деяния, которые совершены повторно на протяжении 1 года, для водителей штраф в размере 20 400 гривен с 3 годами лишения права управления транспортными средствами.